Це наслідки удару російської ракети по одному з нежитлових об'єктів міста Києва. Результат останньої масованої атаки. Тут загинуло троє людей, пошкоджені будівлі та десь десяток автівок. А за допомогою ось таких сучасних 3D-сканерів судові експерти досліджують масштаби руйнувань. Робимо огляд місця події і проводимо відповідне сканування безпосередньо пошкоджених об'єктів, в даному випадку автомобілів, тому що вже є заведене провадження по ним, визначення збитків внаслідок руйнації будівлі та майна відповідних фізичних осіб. Досить проста комплектація, в принципі, зарядні пристрої, дві акумулятори і шнури відповідні для його використання, безпосередньо сканер. Експерт наголошує, ці сканери дуже легкі у використанні. На місцях воєнних злочинів вони неодмінно полегшать роботу судекспертів, які ведуть підрахунок економічної шкоди від ударів російських терористів. Тобто наводиться спочатку на об'єкт, от він його побачив, і він готовий для сканування безпосередньо. Тобто ми проходимо повністю об'єкт, проводимо як пензликом, проводимо всі деталі. Тільки на цьому місці ракетного удару рашистів було пошкоджено десяток автомобілів. Кожен треба відсканувати та описати. Вже на місці можна роздивитися основні пошкодження цього автомобіля, тобто при осколочної дії побачити основні руйнування і вже навіть передати. Ну, руйнування такі, що краще купити новий, так, мені здається. Ну, це вже автомобіль не підлягає або затратного ремонту, або він потребує повного заміни. Зруйновані квартири, будівлі, підприємства. Судові експерти мають дослідити всі об'єкти, зіпсовані руським міром. На допомогу їм приходять сучасні технології. Треба йти в ногу з часом, то, звісно, у нас є техніка спеціальна, яка допомагає нашим експертам для проведення експертиз. І нам допомагає міжнародна спільнота в тому, щоб ми постійно інновації застосовували у своїй практиці, в діяльності, в інституті. І нещодавно нам був урядом Люксембургу, міністром оборони, міністерством оборони передано відповідно 30 3D-сканерів. Це коштовний подарунок, розповідає Наталія Нестор. 30 таких сканерів коштують понад мільйон євро. Втім, для України це подарунок від Люксембургу. Мультик був про героя такого робота. Так, все це, бачите, як комп'ютеризована діджиталізація відбувається. Тобто вони дуже легкі, можете потримати у руках і направляєте просто на певний об'єкт. Ближче трошки підійдіть, будь ласка. Починаються контури об'єкту. Це ви наводите безпосередньо на двигун від герані, шахід. Уламки ворожих ракет і дронів-шахедів теж можна досліджувати за допомогою нового обладнання. І унікальний об'єкт, фактично, яких дуже мало залишків залишається, це калібр. Тобто це крилата ракета «Калібр», але фактично вона майже повністю завжди руйнується. Отриману від сканера картинку потім можна відтворити на комп'ютері у 3D-форматі. Тоді експерт зможе продовжити працювати з цифровою моделлю. Кожен із доказів воєнних злочинів рашистів потрапить також до електронного реєстру, де накопичуються матеріали для майбутніх судових справ. Вже виконано більше 10 тисяч експертиз до цього напрямку, це за ось ці 9 місяців. І вони дійсно будуть основою і доказом у українських національних судах і у міжнародних судах, коли буде постояти питання щодо притягнення Росії до відповідальності. Наприклад, там Кордонська там відповідала за цей напрямок. Так, а тут, наприклад, Канаєва, ОЕ. Калібр достатньо сучасна ракета Російської Федерації. Є якісь арабські
арабські букви на шахідах, чи от можна доказати, що це іранські саме? Там деталі, які просто продаються у всьому світі. Тобто плати, наприклад, американські. Там топливна паливна система, дивилися, італійська. Насос там польський. Потім канадські, там антени були, трубопроводи теж. Після війни цим 3D-сканерам також знайдеться застосування, кажуть наші співрозмовники. Зокрема, їх можна використовувати для реконструкції автомобільних аварій, для фіксації травм загиблих. Але зараз найголовніше – притягнути до відповідальності всіх воєнних злочинців. Грамотне документування наслідків ворожих атак допоможе це зробити найбільш якісно. Роман Барашев, Володимир Самченко. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».